Уже вдруге в Хмельницькому відбувається місто професій. Тут усе по-справжньому, майже як у дорослому житті. Хочеш придбати якусь річ, йди на роботу, виконуй свої посадові обов'язки та отримуй зарплатню. Ми створюємо модель суспільства, де діти на вході отримують паспорт, вони мають можливість працювати, і ми дуже серйозно проводимо розмову з нашими роботодавцями в лапках, щоб діти працювали, щоб просто так гроші не видавали. Що діти мають відчути, що гроші – це певна праця, яку треба заробити, просто так нічого не буває. У місті професій до ваших послуг понад 20 різних спеціальностей. Представлено сьогодні 23 професії, навіть більше, ніж минулому році. Дуже яскраво представлені силові структури, вони трохи розширені, як ви бачите. Дуже яскраво представлені, як і минулого року, рятувальні служби. Да, ви помітили, що сьогодні навіть оркестр є від силових структур, що дуже приємно. Найбільше натовпу збирається саме біля працівників правоохоронних органів. Вони демонстрували публіці зброю. Чимало тут відстріляних трофеїв зі сходу країни. Снаряд гаубиці 152-го калібра, відповідно, міститься осколочно-фугасний снаряд. Це вже тут представлено, наприклад, снаряд від ракетної системи залпового вогню «Град». Їх є 40 направляючих. Це, після розриву снаряду утворюються такі от елементи. Тут, наприклад, показана хвостова частина самого цього снаряду. Взагалі цей снаряд, він 2,8 метрів загальна довжина у направляючих. Це тільки невелика його частина. Та окрім популярних нині військових спеціальностей, представлені в імпровізованому містечку й робітничі професії. Ну і зазвичай обов'язково робітничі професії, які ми пропагандуємо, на яких ми робимо акцент. У нас є сьогодні і будівельники, і кухари, і перукарі. Тобто те, що сьогодні актуально, я вважаю, що втрачає певну таку популярність в країні. Нам би хотілося на це звернути увагу. Юні хмельничани точно знають, ким бачать себе у майбутньому. Хтось хоче бути схожим на батьків. Ви хочете бути поліцейським. Так як тато? Стоїть на дорозі і лапає бандитів. Ветеринаром. А чому? Бо мій тато так. Така робота в нього. Деяким до вподоби професія у сфері послуг. Кондитером. А чого ти хочеш бути кондитером? Він пече смачні торти. Інші бачать себе в медицині. Лікарем. А чому? Мені подобається ця професія. А от 9-річна Валерія – майбутня захисниця країни. Все-таки піду на війну. А чого? Я буду захищати свою рідню. А тобі не страшно? Ні. А в тебе хтось в родині воює? Так, папа мій. Він був в Луганській. Дарина Денисенко, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.